Ви бачите, в якому стані знаходиться наш храм. Небайдужі чернівчани вирішили зробити благодійний концерт і допомогти нам з ремонтом нашої церкви. Це молоді музиканти нашої Чернівецької філармонії. Вони грають класичні твори. І ми їм дуже вдячні, тому що вони так славлять Бога. Хочу вам сказати, що наш храм, як ніякий храм в цьому місці, потребує допомоги. Тому що ж знищено практично все. Залишилися тільки стіни і люди, небайдужі люди.